«Все правильно. Кто хочет, тот и может. Все верно. В каждом деле выбор твой. Все так. Но вот одно меня тревожит. Кому сказать спасибо, что живой?» Фільм «Висоцький. Спасибі, що живи» – це перша повнометражна кінострічка, присвячена життю Володимира Семеновича. Для радянських людей він був більше, ніж актор, співак, поет. Висоцький уособлює епоху 70-х. Свободолюбие, непокорность, мнение свое иметь, твердость характера. У день прем'єри дніпропетровські кінотеатри нагадували театр на Таганці зразків 70-х років. Як і тоді, товпи людей йшли на Висоцького. У кінотеатрі «Правда кіно» взагалі влаштували вечір пам'яті Володимира Семеновича. «Правда кіно» вирішила не просто показати фільм, а зробити вечір пам'яті Володимира Семеновича. Ми пригласили відомого дніпропетровського барда, ми пригласили учасників проєкту «Майданськ». Атмосфера створена, і глядачі з нетерпінням очікують на початок показу. «Я хочу з цього фільму узнати як можна більше о ньому, тому що, мені здається, це дуже глибокий чоловік, судя по його творчості». Проте дуже багато дізнатися не вдалося нікому. Фільм розповідає лише про 5 днів 1979 року, коли на гастролях в Узбекистані Володимир Семенович пережив клінічну смерть. Роботу режисера Петра Буслова та продюсера Костянтина Емста слід сприймати скоріш як подобу американським екшенам. Шоу влаштували і навколо прізвища актора, який виконав головну роль. У фінальних титрах значилося ім'я Володимира Висоцького. Та враження від фільму, ставлення людей до актора не змінило. Встретиться з ним, поговорити, посидіти за бутилочкою коньяка хотіла. Просто ось сісти і посмотрети, і поговорити. Я думаю, цей чоловік дуже цікавий. Це явлення. І це явище навіть після 1980 року продовжує жити в серцях людей. Спасибо, що живий. Спасибо, що живий. Спасибо, що живий. Я нарочно почав з пісні, щоб у вас не осталось сомнений, хто перед вами. Станіслав Капралов, Сергій Сівко, «Деталі».